В Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Окупанти поновили обстріли з важких мінометів. Зі 120-х гатили поблизу Новотошківського на Луганщині. З мінометів меншого калібру в районі Кримського. Загалом за добу було 19 ворожих обстрілів, найбільше на Луганському напрямку. Минулося без втрат серед військовиків. Бойовики і далі перешкоджають роботі представників ОБСЄ на окупованій території. Як йдеться у звіті місії, цього вівторка в Донецькій області їх не пустили через блокпости на околицях Олександрівського, Новоазовська та Безіменного. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Лідери обговорили підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі. Своєю чергою Ангела Меркель привітала прогрес у розведенні сил і засобів у Золотому. Під час розмови також йшлося про транзит російського газу територією України. Дії Росії в Чорному морі є проблемою не лише для України та держав Чорноморського регіону, а ще й мають міжнародний характер. На цьому наголосив міністр оборони України Андрій Загороднюк під час зустрічі в Одесі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. За словами урядника, нині відбувається значне порушення міжнародного морського права у Чорному морі та значна його мілітаризація. Це спричиняє низку проблем для судноплавства і доступу до певних зон. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію проти подальшого перебування Росії в клубі G7. Про це написав на своєму сайті член Демократичної партії Альбіо Сайрес, один із авторів документа. У відомстві наголошують, подальше перебування РФ у складі Великої сімки залежить від її поваги до територіальної цілісності інших держав, зокрема повернення Криму та припинення бойових дій на сході України. Тепер цю ініціативу розгляне Палата представників повного складу. 11-річна дівчинка в Черкасах упала з висоти на території місцевого Довгобуду. У дитини струс головного мозку. Місцеві жителі кажуть, усе сталося, бо будівельний майданчик ніхто не охороняє. Подробиці в наступному матеріалі. Купи сміття, чагарник та величезна цегляна будівля. І це у середмісті Черкас. Буквально за кілька метрів від площі Богдана Хмельницького височіє коробка проєктного інституту. Ця недобудова у самісінькому центрі міста стоїть вже не один десяток років. І судячи з написів на стінах, це найулюбленіше місце відпочинку для черкаських підлітків. Від батьківського контролю тут можна сховатися за величезним парканом та й екстремальних розваг, схоже, вистачає. Днями тут з третього поверху будівлі зірвалась 11-річна дівчинка. Від удару вона знепритомніла. На щастя, дитина відбулася з трусом мозку, подряпинами та переляком. Щоправда, поспілкуватись з нею медики нам не дозволили. Людей, які живуть та працюють поряд з Довгобудом, інцидент аж ніяк не здивував. Михайло Шитко каже, сам не раз ганяв з території недобудови підлітків. Вони проходять сюди, заходять з того боку, а там вже є ці прильоти. Забираються на кришу і там собі постійно перебувають. Після нещасного випадку прохід, яким діти пробиралися на територію будівництва, вирішили замурувати. Зранку тут працюють будівельники. Вже кілька років, як Довгобуд придбала приватна будівельна компанія. Планували звести житловий будинок, але не можуть домовитись із містом, запевняють приватники. З 2016 року вони намагаються відсудити у міської ради землю під Довгобудом. Та поки що безрезультатно. Свої провини у тому, що дитина постраждала, вони не вбачають. Повинен відповідати той власник земельної ділянки, на якому воно зараз знаходиться. Тобто в даному випадку, оскільки воно не оформлено, і ми просили для того, щоб отримати і оформити на нас. А от міськвиконком іншої думки в управлінні інспектування наголошують, будівельний майданчик компанія мала не лише огородити парканом, а й поставити охорону. Там порушення на порушення. Там санітарний стан, там жахіття. Сьогоднішнього дня приїхав інспектор, склав припис. Воно взагалі було там доступ безперешкодний. Там в заборах були дірки.
Наразі його латають і закривають огорожу, щоб туди не було доступу вільного. Тепер власник має сплатити 1700 гривень штрафу за неналежне утримання території Довгобуду і унеможливити потрапляння туди сторонніх. Але містян це не заспокоює. Люди впевнені, єдиний вихід убезпечити об'єкт – це знести його або якнайшвидше добудувати. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Майже 600 тисяч доларів штрафу виплатить Фейсбук уряду Великої Британії. Стягнення зумовлене звинуваченнями у справі про витік особистих даних користувачів соцмережі. Відповідно до угоди між компанією та британським управлінням комісара з питань інформації, сторони відкликають свої претензії, при цьому Фейсбук провини не визнає. Нагадаю, торік у березні компанію звинуватили у незаконному зборі даних 87 мільйонів користувачів і передачі їх третім особам. Солодощі або смерть, костюмовані вечірки та страхітливі гарбузи. Сьогодні вночі Сполучені Штати святкують Геловін. З цієї нагоди по усій країні влаштовують фестивалі та ярмарки. У Лос-Анджелесі облаштували алею з майстерно вирізаними гарбузами. У Нью-Йорку відкрили інсталяцію із 7 тисяч цих плодів. А у Вашингтоні відбувся традиційний забіг на високих підборах напередодні свята. Більше дивіться у наступному сюжеті. Гарбузова феєрія – так, один із найзнаменитіших нью-йоркських хеловінських фестивалів, великий Джек О'Лантерн Блейз, вже нарекли в американських медіа. Гостей там зустрічали безлічі оригінальних ліхтариків та блискучими гарбузовими скульптурами. Над інсталяціями кілька днів працювали кращі майстри країни. 7 тисяч плодів пішло на їх виготовлення. Майданчиком для ярмарку вже 15 років поспіль стає історичний маєток Ван Кортленд Манор. Це дуже продумані експозиції, зокрема карусель з динозаврами, статуя свободи і планетарій. А на іншому узбережжі США, у Каліфорнії, підготовку до Хеллоуіна також перетворили у справжній арт-перформанс. Професійні художники зробили зі звичайних гарбузів справдешні твори мистецтва для виставки у містечку Ла Каньяда Флінтріч під Лос-Анджелесом. Тут і монстр Франкенштейна, і крик Едварда Мунка, і діснеївські герої. Більше тисячі символів осені, деякі вагою до 45 кілограмів, висвітлювали 1,5-кілометрову стежку. Вона пролягла поміж підсвіченими деревами в місцевому ботанічному саду. У нас є все – від монстрів до мультяшних героїв. Є знаменитості та сердитий кіт. Та майже все. Є щось для кожного і нічого надто страшного. А у Вашингтоні відбувся 33-й традиційний для передодня Хеллоуіна забіг на високих підборах. Сотні глядачів вишикувалися вздовж лінії марафону, щоб спостерігати за змаганнями екстравагантних драг-квін – чоловіків, переодягнених у жінок. Багато з них вбралися як найпримітніші учасниці світової політики – Меланія Трамп, шведська активістка Грета Тунберг і спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Хеллоуін західний світ відзначає щороку 31 жовтня – у переддень Дня усіх святих. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Лососева гармата рятує популяцію цієї риби на північному заході США. В останні роки лосося там значно поменшало. Одна з причин – високі дамби на річках. Вони є суттєвою перешкодою на шляху до верхоріччя, куди ця риба вирушає на нерест. Американська компанія розробила гармату, яка стріляє лососями та допомагає їм перелетіти через греблю за лічені секунди. Система облаштована штучним інтелектом, що розпізнає зображення 18 видів риб, тож гармату він заряджає тільки диким лососем із верхів'їв тамтешніх річок. У середині труби практично відсутнє тертя. У ній лосось ковзає, як по льоду. Виникає тиск нижчий за атмосферний, що штовхає рибу вперед зі швидкістю 8 метрів за секунду. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами.